Перевірку здійснювали провідні фахівці Держгірпромнагляду України. Вони вивчали ситуацію зі стану виробничого травматизму і аварій на підприємствах області. Констатувалося, що на Житомирщині у 2012 році травмовано 166 чоловік, що на 26 осіб менше, ніж за аналогічний період 2011 року. Організація виробничого процесу на підприємствах потребує покращення, зазначали учасники наради. Члени комісії з комплексної перевірки дали оцінку роботи теруправління у питаннях нагляду за об'єктами промисловості, гірнодобувної та агропромислової галузей, соціально-культурної сфери. Що показала перевірка? Пріоритети визначено, діяльності визначено правильно. Планування роботи здійснюється на належному рівні. Керівництво в теруправлінні забезпечує виконання покладених на нього завдань. Контроль дієвий і, саме головне, можливо, що особовий склад розуміє свої завдання. Про тісну співпрацю територіального управління Держгірпромнагляду з обласною владою згідно спеціальної угоди говорив заступник голови облдержадміністрації Микола Дейсан. Як заступнику голови обласної державної адміністрації надзвичайно приємно чути висновки інспекторів про стан перевірки і стан справ у нашій інспекції. Хочу сказати, що я тут не просто так, і не тільки на запрошення Юрія Григоровича, а за дорученням голови обласної державної адміністрації, який з високою повагою відноситься до вашого керівника Юрія Григоровича, і з високою повагою відноситься до вашої справи і до всього колективу. Із завершальним словом до присутніх звернувся начальник територіального управління Держгірпромнагляду в Житомирській області Юрій Бобер. Саме головне, робиться все можливе на місцях за допомогою місцевих районних держадміністрацій по попередженню, не дай Бог, нещасних випадків. Є конкретні задачі з боку держави, ми їх зобов'язані, незалежно від навантаження, їх виконувати. Значить, нам держава надала повноваження, і ми повинні з гордістю нести своє ім'я, статус свій і виконувати, реалізуватися в повному обсязі. Докладніше про подію у програмі «Вечірня панорама» у середу.